Участь у змаганнях брали спортсмени з різних куточків Миколаївщини, а також 4 областей України. Це понад 200 учасників. Щоб організувати подібні масштабні змагання, організаторам довелось звернутися по допомогу до місцевих підприємців та меценатів. И так, как говорят, с миру по нитке, и мы смогли организовать такие соревнования, потому что даже 100 рублей, нет, 70 рублей у нас первое место, даже 70 рублей где-то надо было найти. Будем говорить, с каждой области по 2-3 команды. Это было Гайворон, это было Бершать, это был Ольшанка, это Николаев привез 8 команд. У нас было очень много команд. Ну, я скажу за своих гребцов, которые показали себя достойно. Первомайська команда готувалася до змагань майже рік. Спортсмени брали участь у турнірах міського, районного та обласного масштабу. Змагання пам'яті Анатолія Дмитрієва стали для них підсумковим етапом. Вік учасників – від 6 до 14 років. Так професіонально займатися в такому віці – це, звісно, було дуже для мене удивительно і дуже мені це подобалось. Завершились змагання нагородженням переможців. Найспритніші та найбільш технічні отримали кубки і грамоти, а також подарунки та грошові винагороди від спонсорів заходу. Наталія Якобсон, Олександр Бурський, телевізійні новини Миколаївщини.